До Хмельницького гуманітарного штабу надійшла нова партія допомоги від партнерів. Отримали благодійну допомогу від громадської організації «Українська команда Хмельниччина». Наразі отримано дитяче харчування, продукції, консервована продукція, дитячий одяг, ковдри і інша така необхідна допомога мешканцям, які змушені покинути свої домівки і переїхати на Хмельниччину. Гуманітарні вантажі від української команди Хмельниччини тут отримують не вперше. Буквально кілька тижнів тому було передано солодощі французьких виробників. Дякуючи нашим благодійникам, ми маємо таку прекрасну нагоду допомагати нашим переселенцям. І сьогодні ми частину тої допомоги, яку ми сьогодні отримали, залишили в театрі Старицького. Якраз сьогодні понеділок працює наш пункт видачі, і люди приходять отримують те, що їм потрібно. До великого нашого жалю потреби наших переселенців не падають, а навпаки зростають. І через те ми дуже дякуємо тим благодійникам, які допомагають нашому гуманітарному штабу Хмельницької обласної ради. Частину переданої продукції вже почали роздавати у штабі, зокрема, це консервація. Переселенці кажуть, що раді допомозі, адже велика частина, виїжджаючи із окупації, брала із собою обмежену кількість речей. Наталя із Херсона до Хмельницького переїхала рік тому. Повертатися жінка зараз не збирається. Поки місця в цьому не думаю. Ну, ще знаю, що там ще небезпечно. З сусідами спілкуюся, вони говорять, вони вже привикли, вони там не виїжджали, то вони привикли. А ми якось би тут в спокій. Нагадаємо, що гуманітарний штаб при Хмельницькій обласній раді працює щопонеділка та щоп'ятниці.